Водіям маршруток, мабуть, краще всіх відомо, в якому стані автошляхи у місті. Більшість вибоїн вони знають на пам'ять і можуть об'їжджати їх із закритими очима. Звикають потрохи і до глибоких ям на вулиці Академіка Морозова, що, за їх словами, вирізали кілька тижнів тому. Тут все підготували до ремонту, але поки техніки тут не видно. Так, вже десь 2 неділі. Ще до Пасхи повирізали яму. І так ям, много ям є, а вони ще повирізали і полишали. На перехресті вулиць Свалявська, Академіка Морозова, водіям треба бути особливо обережними. Автівкам із низькою посадкою тут не місце. Ми вже як на трампліну виходимо. Кожен день так по ямах. Місцями дорогу на вулиці Академіка Морозова вже підремонтували. Тут видно свіжі латки, та варто сподіватися, що це тільки перший шар асфальту. На вулиці Росвигівська від магазину «Ідеал» до Говерли картина ще краще. Тут ще восени все підготували для капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів біля будинків. Для цього із міського бюджету минулого року і кошти передбачили. На сесії Мукачівської міської ради, що відбулася ще 7 липня минулого року, передбачили кошти на ремонт 8 об'єктів благоустрою у місті. З них і на внутрішньоквартальні проїзди по вулиці Росвигівська. Зокрема, 734 тисячі передбачили на проведення до ладу проїзду по вулиці Росвигівська 26 і 1 189 000 на проїзд по вулиці Росвигівська 28. Та освоїти ці кошти не встигли, тільки в кінці осені розпочали роботи. Завезли гравій, щебінь, забетонували нові бордюри і все, погода внесла свої корективи. Дощ і сніг не дозволили завершити розпочати. На календарі вже майже травень, а купа матеріалу все ще чекають, коли прийде їх час. Тротуари також не встигли заасфальтувати, тож пішоходи вимушені ходити по проїжджій частині. А водіям у свою чергу потрібно об'їжджати не тільки людей, а й глибокі ями, яких тут більше, ніж асфальту. Мабуть, важко повірити, але років 7 тому цю дорогу вже ремонтували капітально. На цьому відрізку шляху водіям потрібно бути вкрай обережними, адже вже не одна автівка ледь не залишилася без піддону. Ця дорога веде і до багатоквартирних будинків, що за адресою Росвигівська 18 та 20, і заїзд до них лише з одного боку. Аби проїхати до багатоквартирних будинків по вулиці Росвигівська, що місцеві жителі називають квадратом, потрібно спершу проїхати суцільним бездоріжжям, далі ґрунтовою дорогою, адже іншого шляху немає. І це справжнє випробування для водіїв. Аби під'їхати до цих будинків і не робити коло через суцільні ями та ґрунтову дорогу, що нагадує американські гірки, місцеві жителі відкрили для себе новий автошлях, що з'єднує вулицю Зелена та Генерала Петрова. Жителі мікрорайону Росвигово знайшли для себе нову дорогу. Їм набагато простіше їхати ґрунтовою, аніж суцільним бездоріжжям на вулиці Росвигівська. А поки жителі Мукачева шукають для себе альтернативу, аби зберегти своє авто та зекономити час, у міській раді готуються розпочати незавершене. Заступник Мукачівського міського голови Едуард Барчій запевнив, дорогу по вулиці Росвигівська капітально відремонтують, як тільки цьому буде сприяти погода. Як тільки потепліє, зараз маємо приступати вже до кінця підготовку зробити і будемо укладувати. Зразу лише як можна буде по погодним умовам нормально приступити, розуміти, що асфальт теж є, наприклад, певні технології його укладки. Скажімо так, по самому процесу вимагає нормальних плюсових температур. Тож варто сподіватися, що погода буде сприятливою, а місцевим жителям недовго залишилося мучитися, розбиваючи автівки.